незважаючи на те, що термін на розгляду справи добігає кінця, жодного доказу про завдані збитки Дніпропетровськгазбуту не були надані. Також, що цікаво, на чому ми продовжуємо зосереджувати свою увагу, це на тому, що жодних правоустановчих документів на газ, який начебто був поставлений Єлизаветівській сільській раді цій компанії, яку заснували громадяни Кіпру, немає. Складається дуже цікава ситуація, коли за власника газу видає себе кіпрська компанія, яка каже, що газ наш, але жодного правоустановчого документу не додає. І я вважаю і вважав, що ніякого газу немає у праві власності у кіпрської компанії. Приведу інший приклад з новою поштою. Наприклад, я власник товару, відправляю кінцевому споживачу будь-який товар. І на новій пошті стається крадіжка. У кого вкрали? Ну, якщо вкрали, у мене, як у власника. Нова пошта – це лише транспортувальник. Вона ніколи не набувала права власності. Чому транспортувальник, кіпрська компанія, обслуговує без правових на то підстав цілу Дніпропетровську область, це незрозуміло. Якщо позивач каже, що я не буду ні в коєму разі підтверджувати право власності на цей газ і стверджую, що це газ мій, то я в свою чергу стверджую, що це газ мій на підставі 13 статті Конституції. Обґрунтовую свою позицію 41 статтею Конституції. І на тому ми зійдемося 1 вересня о 14:00. Холода прийдуть дуже-дуже скоро. І веселощі скінчаться. Коли ми не ходимо на суди, не виявляємо свою активну громадянську позицію щодо норм конституційного права, норм прямої дії, щодо норм чинного законодавства, виявляємо свою байдужість, дуже скоро будуть мати негативні наслідки. А саме, тарифи підвищуються, холода наближається. І це прийде швидше, ніж розуміння того, за що я борюся, який прецедент я створюю.